Ці кадри шокували весь світ. 14 січня російські терористи вдарили ракетою по багатоповерхівці в спальному районі Дніпра. Поруч жодних об'єктів військової чи критичної інфраструктури. Що ви зробили зі своїм сином? Негодяї, я вас проклинаю до сьомого покоління. Пошуково-рятувальна операція тривала 69 годин. Жителів знімали із верхніх поверхів, які могли в будь-який момент обвалитись. Шукали під завалами. Дивовижні історії порятунку переривалися болісним. Знайшли ще одне тіло. Серед загиблих дитина, якій не було й року. Мій внук, якого не стало в одну мить. Будь проклят Путін, вся собача б його свиняла. Щоб у кожній російській сім'ї було по три отаких, отаких, як от наша дитина лежить. Російський теракт забрав життя 46 людей, з них шестеро діти. За даними правоохоронців, ще 5 тіл не вдалося ідентифікувати. На полігоні комунальники й досі перебирають уламки. Можуть знайтись останки або фрагменти одного чоловіка, який числиться пропавшим без вісті. В процесі сортировки цих обломок ми часто знаходимо якісь личні речі, це фотографії, комп'ютери, системні блоки. Понятно, що вони всі деформовані і не підлежать встановленню. Ми їх зараз передаємо працівникам правоохоронних органів. Через місяць після теракту дніпряни не перестають приходити до місця трагедії в пошуках знайомих, що не виходять на зв'язок. Валерій приїхав з області. Звати його Майя. А його Николай. Телефон то їхній не працює. Таке впечатлення, що хтось виняв батарею. Тобто ні його, ні її. Я думаю, що їх немає в живих, але я хочу точно в цьому убедитися. Від ракетної атаки росіян постраждали понад 80 людей. У лікарнях лишаються ще четверо постраждалих – троє жінок та дитина. Вони потроху одужують. Розбомблений будинок з усіма комунікаціями, світлом та теплом. Окрім пари під'їздів біля епіцентра влучання. Ми жили на третьому етажі. За моєю спиною це третій під'їзд третього корпусу. Квартиру Надії Миколаївни будуть демонтовувати. Під'їзд російська ракета фактично розрізала навпіл. Його невозможно сохранить, тому що пол під'їзду нет, лестниця в аварійному стані. Якщо на площадці в нашу сторону просто виламані двері, то на другу сторону видно вулицю. У міськраді повідомили, за попередніми результатами інструментального обстеження доведеться демонтувати два під'їзди третього корпусу. Але розпочати роботи зможуть тільки після розробки проєкту. Перша частина – це демонтаж існуючих конструкцій, які не підлежать встановленню. Друге – це гідрологічні і геодезичні ізискання. Після того, як ми отримаємо ці аналізи, буде розроблений проєкт по укріпленню конструктива. Розробка проєкту триватиме принаймні до початку літа і тільки потім розпочнуть роботи. Також вже незабаром жителі зруйнованих квартир почнуть отримувати грошові компенсації, заявив заступник міського голови Дніпра. Вони отримують по 2 мільйони гривень. Це 1 мільйон гривень від міста Дніпра і 1 мільйон гривень від обласної адміністрації. Це порядка 60-65% всі необхідні документи, вони вже оформили, продовжуємо їх оформляти. Вопрос, я думаю, буде вирішений в найближче ближайшее время. В деньгах проблеми точно не буде. Поки ж у вцілілих під'їздах вже замінили близько 1000 вікон. Ще 500 мають встановити за пару тижнів. Владислав Авдієнко, Олег Одринський, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.